Всім привіт, друзі! Розкажу, як ми поїхали в ту поїздку. У минулому ролику я показував, як ми привезли бджіл з Дніпропетровської області від Антона. Дякую йому велике за бджіл. Так от, ми виїхали рано вранці, 250 кілометрів майже в одну сторону, багато по ґрунтовці їхали, майже півгодини. Ну і по трасі Криворізьке шосе. Так от, в той день була дуже велика спека, майже вереснева, 27 затінку. І ми вивозили бджіл днем. Ну вони не літали, тому що вже нема куди літати, льот такий слабенький, більше було воровок. Так от, раніше бджіли на кожівлі возив на 30 кілометрів, ми перепаковували кілочками кожну рамку. Це займало дуже багато часу, майже цілий день 40 сімей я перепаковував. Крайні рамки закріпляли гвіздками. Так от, цього разу я просто вирішив притиснути саморізами, планками рамки і закрутити швидко шурупокрутом, і воно все пішло нормально. Зараз перевіримо, як бджоли доїхали, дивіться. Бджіл 21 вересня. Зараз подивимось, що там з ними, як доїхали. 250 кілометрів, дорога не маленька. Положу їм утеплювачі, а потім переберемо гнізда пізніше, через пару днів. Ось трохи рамки з'їхали. Не критично, бджоли не пострадали. Все нормально доїхало. А то одна щось непонятна. Розказило. Як ми бачимо, доїхало все чітко. З'їхало буквально дві рамки, і то трошки там незначно. Коли я раніше перевозив, і то були більші проблеми. Бувало, що й рамку там одривало крайнє. В общем, все пройшло добре. Везли ми бджіл довго. Приїхали поночі через блокпости. Веземо бджіл, кажемо, нас пропускали. Комендантська година. Якби ми виїхали пізніше, щоб краще було везти ввечері, то ми просто не встигли таку відстань подолати на машині, на грузовій. 250 кілометрів, ще й розгрузити їх і встигнути додому. Ще й у нас закінчилась вода. Випили 1,5 літри. Назад їдемо, кажу, давай заїдемо, Ромі, на якусь заправку, наберемо води. І тут пролітаємо 100 кілометрів на годину. Кажу, Рома, та вон же заправка, стой, а він раз пролетів далі. А наступна заправка через 50 кілометрів. Ну так, доїхали, така весела подорож була, все пройшло нормально. До речі, я з дому перевозив бджіл під обстрілами, так я їх не пакував взагалі. Я просто чув, що хлопці перевозять бджіл не пакуючи, якщо довго туди не лазить, то вони не з'їжджають рамки. Ну там просто не було часу перевіряти. Що там було за рамки, що там за бджоли, там просто почали гради валити, арта. Я так от схватили ті три вулика, я показував, як вони там доїхали потім. І все пройшло нормально, нічого не з'їхали, при тому, що ми їхали швидко і там і в повороти. Заходили на великій швидкості, нічого не з'їхало, то там як бджоли жили, не знаю, скільки там місяців без хазяїна, так воно й доїхало все чітко, ні одна рамка не змістила. Так що на майбутнє я буду також перевозити бджіл без всяких там укріплень, ото так як стояли, не лазиш до них 2-3 неділі і все, і повіз, ніяких проблем. Так, якщо перевозить бджіл літом, то там зовсім другі приколи, там бджіл багато, мед, треба це робити вночі, пізно ввечері. А так восени можна і днем, якщо нема других варіантів. Все, всім дякую за увагу. В наступному ролику щось буде цікаве. До побачення.